Що потрібно зробити, щоб наша освіта процвітала? З таким питанням під час розширеної наради звернувся до керівників закладів загальної середньої освіти Коростенської міської територіальної громади міський голова Володимир Москаленко. 26 січня в конференц-залі міськвиконкому обговорили діяльність закладів загальної середньої освіти в умовах воєнного стану та зменшення суми державної освітньої субвенції на 2023 рік. Розпочався новий бюджетний рік, виходячи і всього того, що держава нам дала субвенцію, і те, що ми на сьогодні маємо, то ми сьогодні мінусуємо 23 мільйони. До держави у нас претензій немає. І вони чітко там розписали, показали, скільки учнів у вас є, під це дали кошти, а все інше ви самі робіть. Сьогодні я хотів би особливо почути директорів шкіл, тому що багато від вас залежить. Якщо не все, закон дав вам великі повноваження. Слід наголосити, що сума державної освітньої субвенції на 2023 рік скорочена на 7% або на 23 мільйони, порівняно з 2022 роком. Начальник фінансового управління виконавчого комітету Коростенської міської ради Людмила Бардовська розповіла присутнім про порядок формування освітньої субвенції на 2023 рік. 30 грудня 2022 року Кабінет міністрів прийняв постанову та затвердив суму освітньої субвенції для нашої території. Територіальної громади. МОН, коли розробляло формулу освітньої субвенції, внесло дві таких суттєвих зміни, які вплинули на розмір освітньої субвенції. Саме перше – це те, що не були враховані додаткові години навчального плану на окремі предмети, факультативні курси, індивідуальні заняття. Це не було враховано. Це означає, що навчальні плани, які використовувалися при розподілі освітньої субвенції, було скорочено. Також було застосовано коефіцієнт 0,9 для коригування обсягу освітньої субвенції. Що це за коефіцієнт? Як пояснює держава, це тимчасовий захід, який буде діяти тільки в 2023 році. Застосовується він у зв'язку з тим, що ресурс держави є обмеженим і всі видатки держави спрямовуються на оборонну діяльність. Крім того, Людмила Бардовська відмітила основні зміни та нововведення при розрахунку субвенції, а також про можливості місцевого бюджету у вирішенні питання недостатності фінансування. Адже подібна ситуація була і в 2022 році. Коли обраховується формула розрахунку субвенції, враховуються такі основні параметри. Це кількість учнів закладів загальної середньої освіти, розрахункова наповнюваність класів та навчальні плани. Фактична кількість педагогічних ставок, яка є по нашій громаді, до уваги не береться. Держава порахувала, що фактична кількість ставок педагогічних працівників для нашої громади має складати 679 ставок. Фактично ми маємо 780 ставок. Розрахункова наповнюваність класів для нашої громади доведена на рівні 22,5 одиниць. Ми маємо проблему з тим, що наповнюваність в багатьох школах вона складає менше 22,5 одиниць. Наступною доповідала начальник відділу освіти Алла Краснокутська. Вона зазначила, що у закладах загальної середньої освіти Коростенської громади навчається 8575 учнів. З них 1021 дитина відвідує заклади освіти в сільській місцевості. Невелика кількість дітей в сільських школах певною мірою вплинула на розрахунок освітньої субвенції. Середній показник наповнення класів в громаді 21,3 при нормі 22,5. А як відомо, кошти ходять за дитиною. Виграють ті школи, де більше дітей. Алла Краснокутська розповіла про шляхи економії бюджетних коштів на рівні навчальних закладів та заходи, які вже впроваджуються щодо оптимізації мережі закладів освіти та класів. Головний наголос робився на тому, що все має відбуватися із найменшим негативним впливом на вчителів та дітей, які здобувають освіту. Було прийнято рішення з усіма керівниками закладів освіти нашої громади, що ми ще більш жорсткіше посилюємо щомісячний контроль за актуальністю персональних даних здобувачів освіти в програмно-апаратному комплексі АІКОМ. Обмежуємо заміну уроків під час відсутності вчителя. Надавати відповідно до заяв педагогічних працівників відпустки без збереження заробітної плати під час канікулярного часу. Прийнято рішення проводити 5% надбавку до посадового окладу за престижність. До 1 вересня ми оптимізовуємо мережу класів з урахуванням дистанційного, сімейного і екстернатного навчання.
Директори навчальних закладів внесли свої пропозиції щодо оптимізації витрат та поділились власним досвідом щодо економії видатків на заклад освіти. Зокрема, це економічне та раціональне використання енергоресурсів. Говорили і про автономію навчальних закладів. Отже, працювати є над чим.